То у нас законопроект готовий, нам його треба сьогодні підписати, внести до парламенту, щоб парламент вже на наступному сесійному тижні прийнявся до його розгляду. Тому що законопроект є дійсно модерновий, законопроект запроваджує справедливу пенсійну систему і фактично запроваджує європейські стандарти у пенсійному забезпеченні. Ми хочемо про те, щоб пенсії були вищі, щоб пенсії відповідали трудовому вкладу кожного громадянина. Також наш законопроект передбачає гарантії держави по накопичувальній системі. Тобто кожен, хто виплачує додатковий внесок і накопичує собі кошти на старість, отримує 100% державну гарантію, що ці кошти не тільки будуть збережені, але ще й будуть примножені, тому що ці кошти зразу стають ще одним чинником розвитку української економіки. Їх будуть вкладати безпосередньо в українську економіку, у створення нових робочих місць. І потім людина, коли вийде на пенсію, вона отримає два джерела. Перше джерело – це стандартна солідарна система, яка сьогодні існує. Це та гарантія, яку отримає кожен український пенсіонер. І другий – додаткове джерело через накопичувальну систему і через роботу фондів під контролем, під гарантією держави, які дадуть можливість отримати більшу, справедливішу європейську пенсію Україні. Процес цей не швидкий, зразу кажу, але ми його запустимо і поетапно протягом декількох років доведемо накопичувальну систему до того, щоб вона дійсно якісно і кількісно змінила рівень пенсійного забезпечення для українських громадян.